17 липня у Хмельницькому почнуть щеплювати собак та котів від сказу. Процедура безкоштовна. Спеціалісти ветеринарної лікарні згідно графіку об'їжджатимуть кожний мікрорайон міста, щоб убезпечити не тільки тварин, а й людей від тяжкої хвороби. З 17 числа ми запланували на території міста Хмельницького, співпрацюємо з ЖЕКами міста Хмельницького і по таких мікрорайонах, як Озерна, Лезнево, Гречани, Ружична. Іраково. Будемо проводити профілактичні щеплення проти сказу. Про точні адреси місця, де будуть проводити щеплення, повідомлятимуть за допомогою об'яв. Інформаційні листи з місцем та часом вакцинації розмістять на будинках у всіх мікрорайонах. Попередньо ми повідомляємо громадян міста, оголошення вивішується, де там все зазначено, час, на яку годину ми приїдемо. Ветеринари просять із відповідальністю поставитись до цієї процедури. Кілька хвилин на вакцинацію допоможуть вашій тваринці бути здоровою, ба більше вберегти її та ваше життя. Адже сказ – страшна хвороба. Вона вражає нервову систему і закінчується, як правило, смертельним результатом. В основному сказом заражаються від собак. Трохи нижчий показник частоти зараження у лисиць та котів. Також сказу можна заразитись від гризунів та навіть їжачків. Захворювання людей в основному пов'язані з пізнім зверненням укушених за медичною допомогою, з порушенням режиму під час щеплень або курсу лікування. Може заразитися від зараженої тварини, домашня тварина, якщо в неї немає щеплення проти сказу. Тобто для того все і робиться, щоб запобігти захворювання домашніх тварин і щоб люди не хворіли цією болезнью. Окрім сказу, домашні улюбленці можуть переносити ще ряд інфекційних захворювань, небезпечних для людей. Це глисти, токсоплазмоз, особливо небезпечний для вагітних жінок, оскільки може спровокувати збої у фізичному розвитку малюка ще в утробі. Крім цього, коти та собаки переносять стригучий лишай, яким люди так само можуть заразитись. Тому лікарі радять не ризикувати здоров'ям і життям свого домашнього улюбленця і проводити вакцинацію вчасно. Вікторія Земба, Антон Чапалда, новини телеканал ТВ7+.